Доброго ранку. Ми Жанна Диванна, до нас залинули такі почесні, поважні філантропи, як навіть так скажу. Будемо говорити зараз про благодійність. Сьогодні це Вікторія Колосова, засновниця благодійного фонду «Філія Добра», Христина Белінська, засновниця благодійного фонду «Філія Добра», та Вадим Халецький, співзасновник мережі ресторанів «Крила». Доброго ранку вам. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Спасибо. Та Різдвом. Дуже раді вас бачити. Будемо говорити про ваш благодійний фонд. Розповідайте, як все почалося, хто створював, для чого, які вже результати? Створювали мы с Кристиной, я буду на русском, так удобнее. Был определенный опыт в работе, в благотворительной работе, поэтому захотелось самостоятельно нести доброе, хорошее для людей. Надеемся, у нас это получится и уже получается. А что для этого нужно, чтобы створювати такой фонд? Это, мабуть, треба мати какие-то суперстатки. Ну, потому что люди деякі думают, что благодійний фонд – это значит, есть какой-то один спонсор, какой-то великий. Або декілька, так. И за рахунок этого и делается. Розвінчуйте міфи або підтверджуйте. Можно я? Звичайно. Хочется сказать, что на самом деле каждый человек, глядя на ресторан «Крыла», вот если заходишь сейчас в «Крыла» и смотришь на эти крылышки, которые стоят, собственно, 5 гривен, насколько их много, и понимаешь, что каждый человек несет ответственность. И мы как раз хотим доказать, что можно помогать всем вместе, не имея больших достатков. И, между прочим, по статистике, обычные люди помогают намного больше, чем... Так, і по статистиці саме гривня дві грають велику роль, щоб зібрати велику суму. Звісно, з міру по нитки. Так, тому ми неоднократно говоримо. На самом деле, для этого всего лишь необходимо желание. И все получится. Если твои глаза будут гореть, если этим проникнется человек, к которому ты пришел говорить об этом деле, тогда у тебя обязательно все получится. Мы в это верим. Тому ми неоднократно говоримо, що треба, якщо ви бачите якусь благодійну акцію, хоча б гривню дві. Це ж уявіть, якщо це буде масово, яка це буде сума грошей. Тому обов'язково приходьте і жертвуйте. Давайте розповідайте, ще... які вже результати у вас так, тому на що сьогодні. Ранкова кава їздила, і сюжети ми з вами робили. В соціальних мережах постійно якщо ви прогреміли. Якщо дозволите, іменно об этом хочеться сказати, з чим ми, в принципі, сьогодні і прийшли. Ми запустили благотворительний проект. Социальный, он называется «Подаруй дитині крила». Пришли с идеей к основателям ресторана «Крила» с такой идеей начинать собирать денежки на покупку компьютерной техники для деток Бобринецкой школы-интерната. Об идее немножко о самой концепции идеи этого проекта расскажет Кристина, а я просто расскажу, что вообще мы делаем. Пришли к Вадиму, к Александру, спецзасновнику также, предложили продавать у них крылышки, которые стоят 5 гривен. То есть абсолютно каждый, особо ничего не тратя, покупает это крылышко. При желании может забрать его с собой, при желании повесить, как Кристина говорила, они очень мило и красиво смотрятся в самом ресторане. И таким образом каждый, абсолютно каждый участвует в этом проекте. Для мене чудово, така казкова. А про ідею саму акції цієї? Ну, собственно, ідея родилась, коли ми поїхали в Бобринецьку школу-інтернат. Ми зайшли в одну із ігрових кімнат діток. Вони, велика кучка діток, ну, чоловік 6, вони сиділи за одним планшетом, який їм принесла непосредственно воспитатель їх. Вони грали в детську ігрушку, цього нет у цих дітей. А сама ідея, що діти, які обділені любов'ю, вони не отримують... кроме любви, не получают еще элементарных вещей, не имеют возможности, не имеют доступа к компьютерной технике, которая пригодится им в дальнейшем в жизни. То есть сам элементарные программы, умение пользоваться, вот такая у нас была идея. Ми вирішили, що ми просто обов'язані допомагати. На сьогодні вже є якісь підсумки ваших результатів? Скільки ви вже зібрали? Я думаю, треба більше к Вадиму. Так, до вас, і ще до вас будуть наступні питання. Давайте спочатку з цього почнемо. Ну, я скажу так, що результати вже є. Ми бачимо тенденцію. У нас все це забито в програму, у нас ведеться учет. В середньому продажі цих крилишок по точці десь в районі 30 штук в день. 30-35. Бувають такі моменти, що і до 60.
То есть, ну, за день где-то около 100 штук эти крылышек продается, и фактически я так думаю, что мы... Коли ви плануєте якийсь підсумок підвести, чи можливо вже купувати цей комп'ютер? У вас, можливо, там на Різдвяні свята, чи як? Поки ми не ставимо ніяких дат, у нас акція запланована на 3 місяці, тому, мені кажеться, чим більше буде можливості закупити техніки, тим буде краще. Тому ми поки не ставимо ніяких сроків, підсчитаємо, посмотрим. Ну, можливо, ми будемо проводити якісь промежуточні акції, итоги, да, і не будемо чекати кінця акції, яка у нас закінчується. Є фото. Як ви один одного знайшли? Ресторація «Крила» і благодійний фонд. Ну, звичайно, символічно «Крила» і ресторан «Крила». Ну, естественно, да. Ну, у нас маленький город, на самом деле. Многі друг друга знають. Ну, вот как-то так получилось, что, я не знаю, ну, давайте уже по-честному. Александр, который партнер Вадима, это хороший знакомый. Мы и в ранковой каве с ним сотрудничали, и Кристина знакома с ним с детства, они соседи, скажем так. И нашли общий язык. Да, это судьба. Мы нашли общий язык, ну, просто вот в нужное время, в нужное место встретились, предложили идею, и спасибо, что они поддержали. Є фотографії, давайте подивимося результати візуально, як все це виглядає, ця акція, як «Крила» виглядає. З презентації самого проєкту благодійного. Ага, это уже немножко другое. Это не презентация, это мы решили подключить известных личностей нашего города, непосредственно канала «Кировоград» ведущих, которые приняли участие в этой акции. Спасибо им большое. Поддержали, да? Надеюсь, Аня с Колей точно так же к нам присоединятся. Я просто в этом уверена. А вот и непосредственно фотографии с самой презентации. Было очень как-то хорошо. Было по-семейному, было... как-то так, много детей, было тепло, уютно, комфортно, не знаю, было вот как на одном дыхании. Знаете, когда, мне кажется, когда оно вот идет от души, оно все вот и весь процесс идет именно вот легко. Все правильно складывается. Вот честно, легко. Легко начали сотрудничество с Вадимом Александром, легко вот пошла сама идея презентации, легко пошла идея проекта самого в принципе. Вот оно так идет, и хочется, чтобы оно дальше так и шло. Ну, мне кажется, знаете, когда яскрава особистість, а когда их еще трое, чим він займається, то це буде такий вибух емоцій, вибух результатів. Тому ми сподіваємося, що через 3 місяці ви до нас прийдете і ви зберете достатню суму, яка допоможе от тим дітям купити комп'ютер. Предлагаю вместе поїхати к ребятам в школу. Я не проти. І ми тільки підтримуємо. І там вже іменно ітоги підвести. В мене є пропозиція на 29 грудня. Ми підводимо підсумки, ми бачимо, що у вас виходить дуже класно, продуктивно, результативно. Але вже сьогодні можна думати плани будувати на 2018 рік. Можливо, у вас вже є побажання або мрії на 2018 рік? Якщо є, поділіться з нами, будь ласка, і у вас є можливість, до речі, долучити наших глядачів, зробити такий заклик до усіх. Кристина. Хочеться сказати, що у нас на самом деле дуже багато ідей. Мы действительно хотим делать этот мир лучше, мы хотим помогать таким детям. К сожалению, такую нотку негатива может быть, но эти дети, они для нашего общества, они невидимки. Они вроде бы есть, но они где-то. Мы хотим изменить ситуацию кардинально, мы хотим, чтобы все знали, что они существуют. Они нуждаются в нашей любви, и не только эти дети. На самом деле есть очень много людей, которые... потребують нашої допомоги. Тому у нас дуже багато з Вікторією ідей таких просто неймовірно крутих. Я думаю, що ми, надіюсь, от загадуємо бажання зараз, що це все збудеться в наступному році. І... побажання для усіх глядачів. Так, і хочемо сказати, що добро повертається. Обов'язково участвуйте в таких акціях. Акциях, помогайте, чем можете, и если хоть один человек поможет другому, хотя бы одному человеку, мир станет лучше. Да, добро, это такой своєрідний бумеранг, кинули назад, обов'язково повернеться. Давайте наостанок ви привітаєте наших глядачів, тому що у нас такий сьогодні марафон між гостями, ми даємо їм естафету привітань. Вадим сначала, а потом давайте, я тогда как уже, хочете, мне хочется от мужчины услышать. Я хотел всех поздравить с наступающим Новым годом. Ну, пожелать в следующем году всем добра, мира,
И давайте помогать ближним, давайте помогать тем людям, которые сегодня этого требуют. Потому что, как вы говорили, что добро – это бумеранг, он возвращается. Давайте давать людям удочку, а не рыбу, да? Потому что при сегодняшней поддержке, допустим, Бобринецкой школы, мы говорим о том, что людям нужно дать знания, дать возможность получить эти знания. В дальнейшем, возможно, они эти знания пригодятся, однозначно пригодятся в жизни. Для того, чтобы они то, что они не получили где-то в детстве, недополучили, чтобы они могли новыми возможностями. То есть добро нести дальше, и уже когда будут у них свои дети, да, что они понимали, что каждое добро, оно приносит, обязательно возвращается. Дякую. Поэтому всех так. С наступающим Новым годом. Да, с наступающим. Так і буде, те, що ви сказали. Хочу сказати, що так як ми прийшли з проєктом «Подаруй дитині крила», я хочу в новому году пожелати, а може бути і в новогоднюю ночь, щоб вот ці крилья появились у кожного. Щоб ми старались зробити друг другу так, желати, дарити, поздравляти, щоб ми були окрилені. Не тільки в новогоднюю ночь, но і весь год. І тоді, коли появляються у кожного крилышки, ну, жить намного легче, веселее, ярче, интереснее. Поэтому и вам, и всем зрителям желаю в новом году быть счастливыми, быть окрыленными, любить, быть любимыми и всего самого-самого хорошего. Ура! С Новым годом! Боже, таке мажорне привітання, суперове. Тільки хочеться приєднатися. Пані Христина. Ще пані, так, пані Христина, так. Ще хочеться, мабуть, пожелати кожному в наступному році бути потрібним. Виктория, собственно, все уже сказала, но быть нужным, и так же, как и эти дети, они хотят почувствовать, что они кому-то нужны. И каждый из нас этого хочет. Поэтому быть нужными, быть счастливыми, чтобы глаза каждого ребенка освітили щастя. О, так і буде. З Новим роком. Дякуємо вам, що ви до нас прийшли, щоб дійсно наступного року ви зібрали суму на комп'ютер, а потім ще на якісь потреби, які дійсно потрібні. Тому я думаю, що у вас це вийде, ваш фонд розростеться, ви будете дійсно допомагати. А ми підтримуємо. Тому потрібно. А в нас в країні є такі люди, на жаль, їх сьогодні багато. Але з такими фондами їх кількість буде зменшуватись, тому що вони будуть допомагати фінансово. А ви долучайтесь, не соромтеся. Дякуємо вам за побачення.